Я же сказал, бля. Аккуратно, чтобы не было заменить. Так, что, давай садимся на него. Вась, что скажешь? На кого? На кого? На зиму. На Камаза. Радиту забирай. Да ты ёбаный Камаз. А? Ёбаный, ну він в'єбаний, він працює тобі. Його в'єбать надо. Побіг там твій чоловік. А це що, дистанціонка? Не знаю. Телефон теж. Ага. Сняла каску. Блядь, там рація здорова є. Улітки до ГСу, патрони, блядь. Ти хуя чого викидав? Ти в курсі, що це стовка? Ти що за хуйня? Матерій? Ти що? Не знаю. Залупа якась. Ладно, один рюкзак цепим нахуй. Витя, ти на нас. Хуй поймеш, що це для послуг. О, дим, заєбісь. Подивимося потім. Це не дим. О, лейтенант, заєбісь. Командирський, нахуй. Може, хай туди жопи сюди? Чуй жопи сюди? Свят, жопою сюди, давай зад, швидко. Витягуй все. Тол, завали зараз, будь ласка. Подкинь руку. ДШК знять чи ні? А? ДШК знять, получиться? Хуй його знає. Старий, подивись ДШК, щоб знять. Сука, блядь. Є мультитул? Зараз по ньому не з'їбали, ну. Так, КамАЗ, блядь. Там коробка другая, блядь. Так, рви. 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 Есть. Не? Сейчас, подожди. Ты моешь протягиванные доли скалы, что не понизили, давай. Сука, ёбаный тол, блядь. Так, оставлём? Да. Старий, треба в'єбувати. Все, що ви? Все, в'єбуваєш? Не витягнеш? Не скажу, не знаю. Давай. Я з ним не працював, не скажу. Ну, мене не їбани зараз нього. Да. Свят, нахуй, блядь, за руль сядь, блядь! Смотри, шо? Блядь, підлізь у нього, якщо шара сяк знімати. Не, не знаю, чесно. Не? Yeah.
Давай, давай, Ваня. Давай. Выгружай шайку. Держи. Ёб твою мать. Не знаю, что это. Мух вывели? Спробуй ёбнуть их, что зараз. Да нет, давай, пока. Все, подходим. Давай, полетел. Что все там? Силы. Да. Разу. Чего сейчас забрать, да? Кого? Течение. А вон там? Вот он. Да, давай. Он сейчас въебает. Все. Окей, с чекачкой. Він в'їбає по танку. Так, да, щоб, короче, блядь, загородити. По КамАЗу, блядь. КамАЗ! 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 КамАЗ, другий. Там з БК КамАЗ! Та хай ніхуяри, сідай, поїхали. Готуйте другу ракету. Брат, давай, не надо, поїхали, сідай. Ну ладно, поїхали. Пригай, бігом, сідай, йому йобуємо отсюда. Так, стріляй. Та потом, блядь, забіг. Завівся, блядь. Давай. Заїдем. Газу, газу, браті. Все. Та спокійно.